тільки після відстати обіцяють. В повітрі 10-метровий восьминіг. Він прив'язаний леєром до лавки. На самому леєрі є стропи, які з'єднують елементи кайту. Трохи меншого змія запускатиме Марина Павлович. Потрібно розложити, піймати хвилю вітру. Як часто кажуть, він запускається воздухом і злітає. Дуже-дуже легко. Нічого тяжкого немає. Але самим це дуже тяжко запустити, потрібна допомога. Ні, не дергай його плавненько. Плавненько. А потім воздух воно плавненько. Участь в заході беруть дві команди – досвідчених кайтерів та всі охочі. Великі кайти запускають в повітря та прив'язують їх леєр до об'єктів, інфраструктури, пляжу, лавок, переодягалень, до всього, що має забетоновану основу. Менші змії підіймаються просто з рук. Шестирічна Єва, бігаючи пляжем, ловить пориви вітру своїм змієм-птахом. Дівчинка прийшла закривати сезон з мамою Наріною. Виходить, я бігу-бігу, і він літає. Ми постійно приїздимо у Три Хати, вже з першого року, як він тільки відкрився фестиваль. Ну, цього року не було, не мали змоги, а сьогодні приїхали сюди. Дуже приємно, що не тільки за межами міста, але і в межах міста це проводиться. Ну, дуже, дуже круто, насправді. Дітям дуже подобається. Кайти можуть парувати над землею в 100, 150 та більше метрах. Все залежить від погодних умов та навичок кайтфлаєра. Хотілося б ще трошечки більше вітру. Ви бачите, що у нас буває, що кайти опускаються, ми їх ще раз підіймаємо. А якщо було б на 2 метри в секунду більше вітру, то ми б взагалі не переймалися цим питанням. Підняли, і вони там собі стабільно сидять у небі. Серед представлених повітряних зміїв – частина саморобних, як зменшена копія кайту Коді, який використовувався як пілотуємий людиною спосіб ведення повітряної розвідки. Звісно, літім, звісно, літім. Запуск повітряних зміїв триватиме до заходу сонця. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.